Перш за все, колеги, я хочу, щоб ми з вами зрозуміли і всім чесно сказали, що ми обговорюємо. Це що в нас десь в законопроекті зафіксовано? Ні. Це просто кинути інформаційний привід. Ми обговорюємо, а може бути, якусь концепцію, якусь ідею. Тут я бачу, експерти дуже з посмішкою на це відреагували. Для того, щоб говорити експертно, чи це добре, чи це погано, ми повинні, по-перше, побачити, як це втілено в тексті законопроекту. Чи відв'язані всі ті речі, тарифні розряди від мінімальної заробітної плати. Інша річ є, яку потрібно нам всім пам'ятати, що, наприклад, в нас дуже багато показників в законодавстві зафіксовано в мінімальних заробітних платах. Наприклад, судовий збір. Тобто тепер звернутися до суду буде дорожче, тому що там відповідний процент від мінімальної заробітної плати. Наприклад, адміністративна послуга. Ви хочете зареєструвати зміни до статуту. На сьогоднішній день це коштує там близько 400 гривень. Відповідно, з підвищенням мінімальної заробітної плати це буде коштувати, порахуйте, там близько 900 гривень, чи там більше 1000 гривень і так далі. Тобто уряд, якщо він таку ініціативу висловлює, він повинен подумати, як це вплине на всі інші речі, які по законодавству прив'язані до розміру мінімальної заробітної плати. І подати законодавство в пакеті не тільки пропозиції до бюджету на 2017 рік, а і до всіх тих інших законів, щоб ну, якось люди ж могли власне, ці послуги адміністративні в державі оплачувати. Це перше. Друге, от якщо ми будемо говорити про думки економістів, то економісти вважають, що підвищення мінімальних заробітних плат – це дуже грубий інструмент такого ручного регулювання економіки. Я думаю, що тут експерти присутні, вони це підтвердять. І це робиться ну, якби, на користь одним за рахунок інших. Тому що, наприклад, я хочу, щоб нас зараз почули спрощенці, які сплачують єдиний податок у відсотках до мінімальної заробітної плати. Ви будете сплачувати більше. Ви будете сплачувати більше ЄСВ, ви будете сплачувати більше єдиного податку. Якщо ми говоримо, що це вплине на пенсіонерів і так далі, то ні, тому що ми далі бачимо, ініціатива уряду полягає в тому, щоб підвищити тільки мінімальну заробітну плату, але при цьому не підвищувати пенсію. Ну, якщо ми говоримо про ту ідею, яку нам зараз озвучив заступник міністра фінансів. Наступного року, це ж не відразу відбудеться. За рахунок ну, наступного от року, але такий я страшу Єлени Білан. Тому, да. Я останнє завершу. Наша фракція в пропозиціях до бюджету, фракція «Самопоміч» висловила пропозицію до прем'єр-міністра привести мінімальну заробітну плату до тої реальної мінімальної зарплати, яка є в економіці. На нашу думку, це 2,5 тисячі гривень, тобто 2 тисячі гривень на руки. Оце дійсно пропозиція обґрунтована, не така різка і не призведе до тих чинників, про які я говорила. Щодо мінімальної заробітної плати 3600, ми це, звісно, підтримуємо, якщо ми побачимо обґрунтовані розрахунки 3200, уряду. 3200, не спішите хоча б. 3200, да, вибачте. Якщо ми побачимо обґрунтовані розрахунки уряду, це раз, і ми побачимо пакет законодавства, який буде відв'язувати оті всі послуги, які я сказала, від мінімальної заробітної плати.